вітаю! В ефірі новини АТН. В студії Міла Руденко. Коротко про головне. Свидетелей нет, доказательств нет. Поэтому и судьи это понимают. Многие коллеги и судьи уже свою позицию высказывали, что на них оказывается давление со стороны прокуратуры. Поэтому никто это дело рассматривать не хочет. Прокуратура не здійснювала, не здійснює будь-якого тиску на суд, на жодну колегію суддів. Наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову. Суд знову не зміг розпочати слухання у справі екс-мера Слов'янська Нелі Штепи. До сих пор ми валіємо, у нас до сих пор нету, нету імунітету, у нас повреждені дихальні пути, ми кашляємо, постійно ми валіємо, пропускаємо школу. Суд розпочав допит потерпілих та свідків у справі про масове отруєння дітей у аквапарку «Джунглі». На лаві підсудних технік товариства, яке орендувало приміщення з басейнами на території аквапарку і відповідало за якість води. Звісно, він в цій ситуації не виноват. Ну, то, що люди кажуть, що він ужасний чоловік, і просто... Да, як водитель виноват, як чоловік. Нічого не можу сказати, він був хорошим чоловіком. Колишні однокласники Тиграна Енгібаряна стали на його захист. Кажуть, у соціальних мережах його даремно поливають брудом. А от експерти запевняють, бути гарною людиною не те ж саме, що бути гарним водієм. Тепер детальніше. Знову все наново. У Жовтневому районному суді сьогодні мало відбутися підготовче засідання у справі екс-мера Слов'янська. Та початок розгляду справи знову відкладено. Головуючий суддя заявив про самовідвід через те, що його батько, один із суддів апеляційного суду Харкова, у 2014-му розглядав апеляцію від захисників Нелі Штепи. На підготовче засідання до нового, вже четвертого суду, екс-мер Слов'янська приходить без запізнень. Сьогодні Неля Штепа не говірка. Каже, погано почувається. Та довго сидіти у залі судових засідань їй не доводиться. Засідання ще не встигло розпочатися, коли головуючий суддя Володимир Курила заявляє, що не може бути неупередженим під час розгляду справи. Все через ухвалу апеляційного суду у 2014 році щодо залишення без змін запобіжного заходу Нелі Штепі. Оскільки ця ухвала приймалась колегією суддів в складі судді Меркулова Курила Шевченка, враховуючи той факт, що суддя Курила ОМ є близьким родичем головуючим по даній справі, ці обставини унеможливлюють подальшу участь мою як головуючого судді по справі. Самовідвід Володимира Курила підтримали всі сторони судового процесу. Таку поведінку суддів адвокати Штепи називають закономірною. Упевнені, у Жовтневому суді також не дійдуть до приговору. Ми вже неодноразово говорили, що обвинувальний акт не содержит в собі ніяких доказательств вини, просто написан в художественному стилі. І нет ніяких доказательств, свидетелей нет, доказательств нет. Поэтому и судьи это понимают. Многие коллеги и судьи уже свою позицию высказывали, что на них оказывается давление со стороны прокуратуры. Поэтому никто это дело рассматривать не хочет. Всі докази прокуратура обіцяє надати вже в п'яте під час розгляду справи по суті. Прокуратура не здійснювала та не здійснює будь-якого тиску на суд, на жодну колегію суддів. Це виключно суб'єктивна думка сторони захисту. Що стосується доказів у справі, то прокуратура вважає достатньо зібраних доказів для підтвердження вини. Також сьогодні прокуратура мала намір заявити клопотання щодо нового запобіжного заходу. Попередній домашній арешт скінчився у ніч проти 14 січня. Подовжити попередній або обрати новий через невизначеність із суддями у Ленінському суді не встигли. Тепер обвинувачення просить про тримання під вартою без права на заставу. Альтернативних запобіжних заходів щодо злочинів, яких обвинувачується Штепа, немає, тому ми вважаємо, що це буде саме цей запобіжний захід, який забезпечить
дасть змогу забезпечити заходи кримінального провадження. Розглянуть його вже на наступному підготовчому засіданні із новим головуючим. Його мають визначити за електронним авторозподілом. Ганна Чугай, Олег Мартинюк, агентство телевізійної новості. Отруєння дітей в аквапарку «Джунглі». У суді почали допитувати потерпілих та свідків у справі, зокрема дітей. На лаві підсудних технік товариства, яке орендувало приміщення з басейнами на території аквапарку і відповідало за якість води. Представники потерпілих наполягають не тільки на покаранні винних, а й на грошовій компенсації, яку сім'ї постраждалих дітей зможуть витратити на лікування та реабілітацію. Справа про отруєння дітей в аквапарку «Джунглі» розглядається у Комінтернівському суді міста Харкова. Обвинувачений – начальник технічного відділу товариства, яке орендувало приміщення з басейнами на територію аквапарку і відповідало за якість води в них. Стадія розгляду – допит потерпілих та свідків. Під час судового засідання захист наполягає допитувати слід в першу чергу саме дітей, які опинилися на лікарняних ліжках після відвідування басейну, а також їхніх батьків. Суд цю вимогу задовольняє. Мати школярів Славка та Миколи Наталія Ділько, події березня минулого року, коли після святкування дня народження її сини потрапили у реанімацію, згадує з жахом. Розповідає, зараз про басейни діти навіть чути не можуть. Наслідки відчувають досі. Просто-напросто діти постраждали і допрашують, тому що їх треба, тому що вони там були, тому що вони отримали ожоги. У них получился негатив. Они были в реанимации, они заболели. И до сих пор мы болеем. У нас до сих пор нету иммунитета, особенно нету иммунитета. У нас повреждены дыхательные пути, мы кашляем постоянно мы болеем, пропускаем школу. Санкція статті «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей», яку інкримінують обвинуваченому, передбачає суттєвий штраф або громадські роботи, або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Але захисники підкреслюють, через тяжкість наслідків отруєння дітей у розважальному закладі вимагатимуть грошову компенсацію для усіх потерпілих. Та сума, которая после подачи нашего иска, а иск, напомню, на каждого ребенка, я требую 250 тысяч гривен. Вот. Почему? Потому что детей надо восстанавливать. Тяжелое отравление парами хлора, средней тяжести состояния здоровья, реанимация, последующая реабилитация фактически отсутствует. Мы знаем, что семья, которая сегодня допрашивалась, не имеет возможности за свой счет проводить санаторно-курортное, в том числе профилактическое лечение детей. Это вообще лечение детей как таковое. Сам обвинувачений та його захисник свою позицію коментувати, говорять, поки не готові. Масове отруєння в одному з харківських аквапарків відбулося у березні минулого року. За медичною допомогою після відвідування басейнів та атракціонів звернулося більше 20 дітей. Вони скаржилися на першіння в горлі, нудоту та нападоподібний кашель. У поліцію було подано 6 заяв від батьків, діти яких опинилися у лікарні. Згодом спеціалісти Харківського обласного центру МОЗ України оприлюднили результати досліджень. Кількість зв'язаного хлору у заборах води перевищувала норму у 1,5, а в деяких басейнах розважального закладу – у 24 рази. Лариса Говина, Олег Мартинюк, агентство телевізійної новості. Конфліктний мажор чи порядна і чемна людина? В соціальних мережах активно обговорюють особу Тиграна Енгібаряна, який збив перехожого на Салтівському шосе 16 січня. Його називають мажором, який ходив до школи з пістолетом та їздив на машині, не маючи прав. Усі ці заяви обурили колишніх однокласників юнака. Вони наполягають, що він гарний друг і порядна людина. Із Тиграном Енгебаряном, який наразі перебуває у Харківському СІЗО, у статусі підозрюваного за скоєння смертельної аварії на Салтівському шосе, Сергій провчився 4 роки, коли перевівся до 8 класу. Каже, знає його як порядну та чимну людину, а інформацію про конфліктного мажора, яка нині шириться соціальними мережами, не відповідає дійсності. Він ні з ким відкрито не конфліктував, не було конфліктів таких, як... потасовки, драки, я не знаю, как это описать, как вот пишут в социальных сетях. Он был просто обычным парнем, ну, просто обычным подростком, который общался, у него там были свои интересы, друзья. Он никогда не выступал так вот агрессивно против кого-либо. Скажи, пожалуйста, а чи приезжал он в школу на авто? Ну, на авто приезжал в школу? Я такого не видел, лично я. Я ничего не могу сказать по этому поводу. Я этого не видел ни разу. Ну, тем более... Тобто він ходить пішки? Він ходив пішком, він жив рядом зі школою. Аби спростувати погані чутки про однокласника, з журналістами зустрілися ще кілька його шкільних друзів. Ножів чи пістолетів, як пишуть у соціальних мережах, зараз у нього ніколи не бачили, запевняють одностайно. Та й на заняття, розповідають, хлопець ходив пішки, інколи його підвозили батьки.
а знімки підозрюваного зі зброєю в руках – начебто скріншот з постановочної сценки із дитячою іграшкою. Що случилася ця ситуація? Да, звісно, я бачила це відео, я в повному шокі, я приношу своє соболезнування сім'ї погибшого мальчика, це ужасне горе, але, звісно, він в цій ситуації він виноват, але то, що люди кажуть, що він ужасний чоловік і просто… Да, как водитель виноват, как человек. Ничего не могу сказать, он был хорошим человеком. А от як водій, кажуть вже експерти, Тигран виявився не вельми гарним. Він порушив не один, а навіть кілька пунктів правил дорожнього руху, про які знає кожен, хто здав іспити для отримання водійського посвідчення. І покарання за це повинен нести так само, як і будь-який інший, хто нехтує законом. Ну, это называется потенциально опасная езда. Это когда в действиях водителя содержится сразу состав нескольких административных правонарушений. То есть это и превышение максимальной скорости в городской черте, и нарушение правил обгона, и нарушение безопасной дистанции, и безопасного интервала, но предоставление преимущества пешеходу. То есть тут сказать, что конкретно стало причиной нарушения, нельзя. Это комплекс нарушений правил дорожного движения, которые в результате привели к такому трагическому ДТП. За інформацією прокуратури, за статтею «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть пішохода», юнаку загрожує до 8 років позбавлення волі. Вілен Мода, Олег Мартинюк, агентство телевідіння «Новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Ну, більше мені не подобається, що остановки не розчищені. Так, вроді би, все добре розчищено, але остановки. От, допустим, навіть взяти от, на кругу першого, ну, не дуже. Перший сніг цього разу прийшов без транспортного колапсу. Можливо, тому, що випав у вихідні. Та на розчистку зупинок громадського транспорту у комунальних служб сил все одно не вистачило. Для мене це єдина Україна. Для мене це, ну, це не тільки дата, а взагалі надія, що Україна знайде себе в світі, кожним чином покаже себе. У Харкові відзначили 99-ту річницю Соборності України. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто загинув за незалежність і цілісність української держави, в тому числі в зоні проведення АТО. За державні кошти останнім роком збудовується велика кількість проєктів. І найважливіше, що ці проєкти з'являються у віддалених містах, у селищах, у селах, у районах. І це відповідальність влади перед громадою. У Пісочині у мікрорайоні Мобіль відкрили сучасний фізкультурно-оздоровчий комплекс. Тепер аксіому «професійний спорт починається з масового» підтверджено. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Транспортного колапсу немає, але частина зупинок громадського транспорту в спальних районах міста – у снігових заметах. Поки комунальники розчищають автодороги та тротуари, синоптики попереджають про суттєве погіршення погодних умов найближчими днями. Перший сніг цього разу у Харкові транспортного колапсу не спричинив. Можливо, тому, що пішов на вихідних. Розчищати та посипати піщано-сольовою сумішю автомобільні дороги та тротуари комунальники у більшості районів міста, говорять харків'яни, цього разу почали вчасно. Найбільша проблема, зауважують містяни, снігові замети на зупинках громадського транспорту. Ну, тротуар хорошо почищений, ну, дороги, у мене машини немає, мені як би не на що пожаловатися. Так, дороги нормальні. От де. Тротуарчики у нас почищені хорошо. Дорога більш-менш там, щось там. І то бордюри, от зараз, особливо к тролейбусу підійти, або як це саме, невозможно. Ну, я, допустим, можу, а пожилі люди з палками не можуть перешагнути дорогу. Жутко. Ну, більше мені не подобається, що остановки не розчищені. Так, вроді би, все хорошо розчищено, ну, остановки. От, допустим, навіть взяти от, на кругу першого, ну, не дуже. У мерії тим часом звітують, комунальники працюють цілодобово. Минулої ночі на вулицях і магістралях міста сніг прибирали 123 машини. У понеділок розчищають дороги Харкова майже 90 одиниць техніки. В
обласній службі автомобільних доріг, в свою чергу, запевняють, спеціалісти постійно слідкують за станом проїзду як за допомогою патрульного обстеження, так і за допомогою встановлених камер спостереження. Крім того, визначені ймовірні місця скупчення великовагових транспортних засобів. Там додатково чергує дорожня техніка, яка зможе відбуксувати авто. Станом на ранок 22 січня на дорогах області працювало понад 200 одиниць спецтехніки та більше 200 працівників дорожнього господарства. Усі шкільні автобуси в понеділок вийшли на маршрути. Вже завтра роботи у комунальників може побільшати. Синоптики обіцяють у вівторок та середу налипання мокрого снігу, хуртовину, туман та ожеледицю. Пориви вітру сягатимуть 20 метрів в секунду. Вдень до 10 градусів нижче нуля, вночі до мінус 15. У четвер та п'ятницю на Харківщині без опадів, але морози протримаються до кінця тижня. Лариса Говина, Олег Мартинюк, агентство телевідіння «Новості». Покладання квітів та хвилина мовчання. Як відзначали День Соборності у Харкові? Вранці біля пам'ятника Шевченку зібралися харків'яни, щоб вшанувати тих, хто виборював незалежність України. 99-ту річницю Соборності України у Харкові відзначили покладанням квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку. В церемонії взяли участь керівники обласної та міської ради, громадських організацій, ветерани, військові та студенти. Харків'янка Олена Пилипенко їхала до пам'ятника, щоб відчути єдність зі всією країною. Для мене це єдина Україна. Для мене це, ну, це не тільки дата, а взагалі надія, що Україна знайде себе в світі, должним чином покаже себе. Учасники вшанували хвилиною мовчання тих, хто загинув за незалежність і цілісність української держави, у тому числі в зоні проведення АТО. Це символ єднання українського народу навколо спільної мети, навколо незалежності, територіальної цілісності. І так само в 2014 році, 2014-му, український народ підтвердив цю аксіому стосовно нього, що він у важкі скрутні часи він може об'єднатись навколо спільної мети, навколо звільнення України від агресора і об'єднання навколо однієї національної ідеї. Сьогодні ж в історичному музеї відкривається нова виставка «100 років боротьби», яка присвячена самоствердженню української нації. Галина Шподерева, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння «Новості». Професійний спорт починається з масового. Це аксіома, яка відтепер буде знаходити своє підтвердження у Пісочині. Мікрорайон Мобіль у Пісочині, здається, ніколи досі не привертав стільки уваги. До того ж, ніколи тут не будувалося нічого подібного. У жовтні 2016 року тут розпочалося будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу, а на початку 2018-го він вже відкрився. Для діток пропонується секції футбол, баскетбол, великий теніс, це в залі, в ігровому залі. Вот, второй этаж у нас предусмотрены контактные виды спорта, это борьба, вольная борьба, это борьба самбо, боевое самбо, чуть повзрослее это ММА, вот, айкидо также есть в расписании и бокс. Для учнів місцевої ДЮСШ, у якій займаються близько 640 дітей, учнів шкіл Пісочинської селищної ради та нової школи в мікрорайоні Мобіль, усі секції будуть безкоштовними. У штаті фізкультурно-оздоровчого комплексу 11 тренерів. За державні кошти останнім роком збудовується велика кількість проєктів. І найважливіше, що ці проєкти з'являються у віддалених містах, у селищах, у селах, у районах. І це відповідальність влади перед громадою. Крім Пісочина, аналогічні фізкультурно-оздоровчі комплекси вже відкриті останнім часом у Боровій, Вовчанську та Первомайському. Невдовзі такі ж з'являться у Золочеві та Краснограді. Віталій Лапскір, агентство телевідіння «Новості». Солодощі та благодійний хліб. На одному з харківських підприємств розповіли про виготовлення кондитерських виробів і соціальні проекти. Фірмова соломка, бублики, тістечка, кекси та караваї. Виготовленням хлібобулочних, кондитерських і бубликових виробів Салтівського хлібзаводу під торговою маркою «Короваєво» займаються справжні майстри своєї справи, розповідають на підприємстві. У виробництві поєднують і автоматизовану систему, і ручну роботу, зберігаючи високу якість продукції. Наша сушка, соломка, пірожені, торти,
очень высокого качества. Особенно бы хотелось отметить наши караваи, выполненные золотыми руками наших мастеров. Наша продукция изготавливается с любовью и душой. Крім того, Салтівський хлібзавод активно займається благодійними проєктами. Нове підприємство, єдине у Харківській області, погодилося безкоштовно випікати низькобілковий хліб для дітей з рідкісними захворюваннями, від споживання якого залежить їх можливість жити. Допустим, в Польщі такий хліб стоїть десь 95 гривень, а 90 гривень, 85 гривень стоїть одна буханочка. Ми дуже благодарні Салтівському хлібзаводу за те, що вони оказали нам таку допомогу. Решту різноманіття продукції Салтівського хлібзаводу харків'яни можуть придбати в усіх супермаркетах міста. Ліна Петренко, агентство телевідіння новості. Підведені підсумки 2017 року в українському автоспорті. Вже традиційно серед тих, хто перемагав, виявилось багато харків'ян. В українському автоспорті протягом року, що минув, відбулося 144 змагання у 16 дисциплінах, в яких взяли участь понад 3500 спортсменів, як професіоналів, так і аматорів. Харків підтвердив свій статус столиці вітчизняного автоспорту. Я горжусь тим, що більшість із награждаємо були харківчані, а команда, яка победила, це команда «Хан Моторспорт». И абсолютные наши чемпионы – это Ющенко, Анастасия и Сергей. Они победили и в абсолюте в своем классе. Сезон получился очень такой насыщенный, хороший, достаточно много этапов, причем были разнообразные гонки, и асфальтовые, и грунт, и даже зимняя гонка была. И, в общем, сезоном мы довольны. Слід зазначити, що харківські автогонщики отримали нагороди в усіх дисциплінах, у яких брали участь – кросі, раллі, картингу, трофі-рейдах та джип-спринті. До речі, вже відомо, коли в українському автоспорті офіційно розпочнеться новий сезон. З лютого в Дніпрі візьме старт раллі «Завірюха». Віталій Лапскір, агентство телевідіння новості. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.